Робочий ранок місцевого жителя Владислава сьогодні розпочався із прибирання снігу. Розповідає, очищає прохід до закладу, де він працює. Перша думка була прикольна, можливо, новорічний настрій з'явиться. Але потім з'явився настрій працювати і тепер трошки очищаємо наше місто від снігу. Перш ніж потрапити на роботу, прочищає місце для машини місцева жителька Оксана. Ну а де? Взагалі нема де поставити. Ну це ж ужас. Думаю, хоч чуть-чуть тут копаю, хоч на обочині. Тут ну, щось колись чистили, ну не знаю, ужас. Вони мали бути якось більш готові до цього. Тим більше, що всі знали, що буде снігопад такий. Аби після роботи доїхати додому, чекає маршрутку пані Наталія. Наче гарна зима, а з другої то трошки десь як куди спішиш, то проблема. Якби не дуже так гарно ходить транспорт. Із сьомої за кермом маршрутки водій Анатолій. Їздити, говорить, важко, бо дороги в заметах. Вранці повиїжджали десь якісь трактори і більше нічого. Як це можна? Люди просто стоять на зупинках і не можуть добиратися до роботи. Пересуватися тяжко й тротуарами, але необхідно купити продукти, говорить черкащанка Ніна Семенівна. Потихоньку люди йдуть, а що робити? Ну, ні, не сидиш вдома. У мене служби вроді їх нема. Транспорт практично паралізований. Один день не почистять, не дай Бог, гололед і все. Стан доріжок не ідеальний, та справи через погоду не відміняв, говорить пан Ігор. Це ж не пожежа, бомби в нас не взриваються, снаряди не літають. Треба ж вже чимось займатися. Хуртовина не завадить і традиційній прогулянці, розповідає пенсіонерка пані Світлана. Я кожен день хожу, яка б погода не була. Прохожу 3-5 кілометрів, бо це для здоров'я корисно. Валерій Шульга каже, снігу радіє. Попри негоду, вигулює собаку за розкладом. Це собачка наша, так що є важлива причина. Та й чого не порадуватися? Класна погода, чого? Зима, наконець-то побачили те, що бачили завжди в дитинстві і завжди. Місто від снігу прибирають із 15-ї години неділі. Задіяли всю техніку підприємства, розповіла речниця комунального підприємства «Челуаш» Інна Ключка. Окрім техніки, працюють дорожні працівники, які розчищають зупинки громадського транспорту, узвози, пішохідні переходи. Це ті місця, куди не може дістатися техніка. Працюватимемо ми до повної ліквідації негоди. Першочергово працюємо на територіях лікарень, пологових будинків та по центральним вулицям для забезпечення прохідності транспортних комунікацій. Ситуація в обласному центрі контрольована, хоч за добу і випала місячна норма опадів, прокоментував телефоном директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко. Каже, місто мають прибирати не лише комунальні служби. Прилеглі території утримуються власниками земельних ділянок, які розташовані вздовж вулиць. Тротуар вздовж приватного будинку повинен власник приватного будинку прочистити, тротуар вздовж житлового будинку, якщо це ОСББ, ОСББ, якщо це управитель, значить управитель. А вздовж магазинів, установ, організацій, відповідно, ці установи і організації. Через погіршення погоди на дорозі Київ-Знам'янка обмежили рух для вантажівок, розповів телефоном начальник відділу експлуатації служби відновлення Руслан Гребенюк. На ділянці від Сміли до Кам'янки, це саме на сьогоднішній день таке вузьке місто, там де ускладнено рух, він там приходить, але ускладнено. Ну для того, щоб дорожні техніки було легше працювати, швидше ми ці проблеми вирішили, бажано цей маршрут не обирати, якщо є якась альтернативний маршрут. Зі слів Руслана Гребенюка, з обіду обмежили рух вантажного та громадського пасажирського транспорту і на автодорозі Київ-Одеса. Як зазначив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань, циклон, який накрив Черкащину, був прогнозований. Усі служби попереджені. Каже, нині він відступив, тож від погоди в найближчі дні чекати. Ми чекаємо зниження температури 7-9 градусів, а в середу вихід чергового південного циклона, який також буде ускладнювати погоду в нашому регіоні, але він буде проходити західніше від попереднього циклона, тому все-таки у нас будуть опади у змішаній фазі, мокрий сніг, дощ. Вода, сніг на дорогах, тротуарах будуть підмерзати, тому буде слизько, ожеледиця зберігатиметься, тому треба бути надзвичайно уважними і обережними. Аліна Бережна, Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.